Мої вітання. Добіг кінця передостанній тиждень літа. І про важливі події, які сталися за ці дні, поговоримо у підсумковому випуску «Київ тижневик». В студії Олекса Кіпкало, і серед іншого йтиметься про таке. Ми ще докредитувались на півмільйона, тільки для того, щоб типу залишитися на плаву і зберегти трохи можливостей для того, щоб почати заробляти в майбутньому. Туризм вражений коронавірусом. Закриті кордони, страх перед натовпом і підірвана економіка. Як вижив бізнес, заснований на гостинності і мандрівниках? Він з'єднував метали, тканини, людей, землю і небо. Чоловік-епоха, цілий науковий всесвіт в одній свідомості. З життя пішов Борис Патон. Може, душа зберігається і відправляється на небеса, і таким образом зберігається чоловік. Я думаю, що не відправляється. Як зробити життя в столиці кращим, знають самі кияни. І гроші на це є. Потрібні лише ваші голоси в мережі. Ось вам і доказ, що ці проекти дійсно реальні. Ми перебуваємо на провулку Михайлівському, 9Б. Минулого року ініціативні кияни зареєстрували свій проект. Сьогодні вже є його реалізація. Це сучасний спортивний майданчик із рукоходами, тренажерами та турніками. Сліди древніх людей, історичні місця і дивовижна природа. Неймовірний світ поруч. Секрети і красу Житомирщини розкривають журналісти «Київ Ньюзрум». Я називаю це місце місцем сили. Тут надзвичайно красивий краєвид і якась просто нереальна енергетика. Кожного разу, будучи тут, переконуюся в тому, що свій рідний край, свою батьківщину просто неможливо не любити. Сьогодні українці всього світу відзначають День державного прапора України. Вітають один одного, прикрашають прапорами автомобілів, вивішують на балконах та піднімають на флагштоках приватних будинків, в'яжуть жовто-блакитні стрічки на руку. Цей прапор став символом визвольної боротьби українського народу, і саме його підняли на флагштоку біля будівлі Київської міської адміністрації напередодні набуття незалежності у 1991 році. Перші згадки про жовто-блакитні знамена історики знайшли у джерелах 16 століття. Тоді козаки війська Запорізького все частіше почали піднімати хоругви із шляхетними кольорами. З 18 століття ці кольори вже переважали у козацьких прапорах, а у червні 1848 року українці Королівства Галичини та Володимирії вперше підняли синьо-жовтий стяг у вигляді, який став державним символом сучасної України. Його ж можна побачити на картині, яка розповідає про візит імператора Франца Йосифа до Львова у 1880 році. Із часів революції 1905 року під ним на боротьбу за свободу став весь український народ. Урочистості з нагоди Дня державного прапора вранці відбулись під будівлею КМДА. Синьо-жовтий стяг підняв мер Віталій Кличко. Участь у святковому заході взяли родини Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять бійців, які віддали життя за свободу, територіальну цілісність та незалежність України. Кожен сьогодні з тут присутніх може задати собі питання. А що для мене означає державний прапор, прапор України? Таке ж питання я собі задавав. У спорті, де б я не боксував, завжди зі мною був прапор України. Це надихало мене, надавало сил, допомагало перемагати. Прапор України – це гордість. Гордість за те, що в нас така сильна країна, молода і сильна. За те, що ми сильні і ми незламні. І те, що ми можемо постояти за себе. Гордість і відповідальність мене як українця за те, що я народився на цій землі і ношу горде ім'я українця під цим прапором. Коли прапор майорить над Україною, значить наша Україна вільна. Ми справді незалежні, ми маємо свою символіку,
ми маємо в те, що вірити, і маємо під чим жити. Все починалося з прапора. І в бій йшли з прапора, і відступали з прапором. Ну, прапор берегли. Не здавали прапор. Це стяг, за який вмирають наші захисники на фронті. Те, що той прапор, який пройшов тисячолітню історію, протягом якої він завжди стояв на передовій боротьби українського народу за свою незалежність. Після 2014 року піднялося патріоти, всі багато людей стали справжніми патріотами. Для всіх підвищилась цінність цього прапора, тому що він окроплений кров'ю, але кров'ю вже сучасних українців. Напередодні на Печерських пагорбах урочисто відкрили меморіал, де підняли найбільший прапор України. Почесними гостями церемонії стали ветерани АТО, громадські діячі, дипломати, відомі українські спортсмени і культурні діячі, політики та представники бізнесу. Державний гімн України під час підняття найбільшого державного прапора на флагшток виконала українська кримсько-татарська співачка Джамала. Гроші на зведення флагштока та прапор дали меценати. З Печерських пагорбів державний прапор України буде видно з багатьох місць столиці – і вдень, і вночі. Висота флагштока – близько 90 метрів, а розміри полотнища – 16 на 24 метри. У промові мер Києва Віталій Кличко сказав, що сьогодні український прапор – це сакральний символ перемоги. З ним українці виходили на Майдан в боротьбі за демократію і європейське майбутнє нашої держави. Ми всі бачили прапори пробити кулями і залити кров'ю. Ми бачили героїв, які безстрашно вступали в бій, щоб встановити державний прапор на нашій землі. Це важка боротьба, яку розпочав наш волелюбний, працелюбний народ, завдячуючи таким фундаторам новітньої України, як пан Віталій, всім учасникам Євромайдану Революції Гідності, які пробудили так дуже дорогою ціною, жертовністю і Небесної Сотні, яка жорстко вимагає йти цією дорогою. Так, вона важка, вона складна, і тисячі найкращих патріотів віддали найдорожче своє життя. Ми дійсно непокірна, непереможна нація. І в нас з'явився великий та величний прапор. Прапор повинен бути не тканиною двох кольорів, а символом нашої нації, наших сердець, наших загиблих героїв і героїв, котрі живуть серед нас. Прапор – це наш оберіг. Прапор – це моє життя, життя вас, життя всієї України і життя наших друзів у всьому світі. Слава Україні! Героям слава! З Днем Державного Прапора українців привітали армійці Об'єднаних сил. Відео до свята вони виклали на своїй сторінці у Фейсбуці. На ролику під музичний супровід маршу нової армії воїни демонструють маневри різної складності, зокрема, із залученням бойової техніки – гелікоптерів, танків, БМП, гаубиць, гармат і винищувачів. Зродились ми великої години! Пожеж війни із полум'я вогнів. Об'єднав нас біль за долю України, підняв нас гнів на клятих ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом. Міцні, тверді, незламні, мов граніт. Хто плач не дав свободи ще нікому, а хто бореться, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід світ. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народу про все. Вітчизні будьте вірні до загину, нам Україна вище над усе. Веде нас бій, борців упавши слава, для нас закон найвищий та наказ. Дорогі українці, прийміть найщиріші привітання від всього особового складу операції Об'єднаних сил з Днем Державного Прапору України, з Днем Незалежності. Слава Україні! Слава! Сьогодні у сусідній Білорусі почалися масові акції на площах. Міністр оборони пригрозив людям армією
У Мінськ привезли війська. А втім, люди сходяться на площу Незалежності. Зараз там нарахували вже більше 100 000 осіб. Люди йдуть з біло-червоно-білими прапорами. На вулиці вивели військових. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що в разі порушення порядку біля меморіалів і пам'ятників проти демонстрантів можуть застосувати армію. Мы не можем сегодня спокойно смотреть, как под флагами, под которыми фашисты организовывали массовые убийства белорусов, русских, евреев и других национальностей, в этих священных местах проходят акции. Мы этого допустить не можем. Категорически предупреждаю, в случае нарушения порядка и спокойствия в этих местах вы дело будете иметь не с милицией, а с армией. Опозиційні видання коментують. По суті, він заявив, що люди з біло-червоно-білими прапорами несуть знамена колаборантів, які воювали на боці Німеччини під час Другої світової війни. Акції непокори тривають і в інших містах Білорусі. Нагадаю, 9 серпня в Білорусі відбулися вибори президента, які ані опозиція, ані міжнародна спільнота не визнали вільними та справедливими. ЦВК Білорусі оголосила переможцем виборів чинного президента Олександра Лукашенка, який балотувався на 6-й термін поспіль, набравши 80,1% голосів за підрахунками ЦВК. Його головна суперниця Світлана Тихановська – 10,1%. Відтоді Білорусь котиться хвиля протестів, включно зі страйками на деяких підприємствах. МВС Білорусі повідомила про понад 7 000 затриманих під час придушення протестів. Тоді ж загинули щонайменше 3 людини. Під час розгонів були помічені російські спецпризначенці. При цьому на тлі заяв про прагнення до високих цінностей, дотримання прав людини, у висловах білоруських опозиціонерів присутня проросійська риторика і обережні висловлювання щодо російської агресії проти України. І не лише в Білорусі майорять біло-червоно-білі прапори та лунає «Живе Білорусь». Зараз біля посольства Білорусі проходить акція на підтримку братнього народу. Там зараз і наша журналістка Оксана Цибуля. Оксана, я вітаю тебе. Що цієї миті відбувається на Коцюбинського і з якими акціями прийшли люди під білоруську амбасаду у Києві? Вітаю, Олексо. Тож ми знаходимося поблизу посольства Білорусі. Власне, поруч ми бачимо, що вишикувалися правоохоронці, також почали збиратися на живий ланцюг єдності, солідарності з Білорусію. Як ви бачите, близько 200 людей ми вже побачили тут, біля посольства. Хочу сказати, що ось звернути вашу увагу, подивіться, який прапор розгорнувся. Тут поєднано прапор білорусів та український. Власне, люди також прийшли сюди з плакатами. Вони вимагають свободу політв'язням і кажуть про те, що досить мовчати. Ось, власне, люди починають сюди підтягуватися, аби утворити так званий живий ланцюг, який має пролягати від посольства Білорусі до Майдану Незалежності. Хочу сказати, що автівки, котрі проїжджають повз цей мітинг, підтримують, власне, цю акцію. Вони сигналять активістам. Також тут є так само, як українці, так само є і ті білоруси, які приїхали сюди після масштабних акцій протесту. І давайте послухаємо, що говорять учасники акції. Прошу пряму мову. На мою думку, Білорусі зараз не тільки революція, але також боротьба за власну незалежність. Оскільки, на мою думку і на думку багатьох білорусів, Лукашенко здав свою незалежність ще в 94-95 році. І Білорусь зараз знаходиться під зовнішнім управлінням Росії. В них ось КГБ їхнє повністю пов'язано з ФСБ, власне, які армії, які силові структури. Тому білоруси в першу чергу зараз борються не тільки проти Лукашенка, а за свою незалежність. Ми винуждені були 11 числа, після всіх цих страшних подій, забрать детей и уехать, потому что мужа моего забрали, когда он просто шел по городу, чудом потом каким-то выпустили вечером уже.
Он видел все, что происходит, поездил в автозаки. Мы видели, что происходит, что в людей стреляют, стреляют из огнестрельного оружия. И мы решили, что дальше находиться будет опасно. И поэтому приехали вот сейчас уже здесь. Приходим сюда почти каждый вечер, чтобы поддержать людей, которые сюда приходят, такие же, как и мы, которых преследовали, которые вынуждены были бежать. Я ж хочу зауважити, що сьогодні, власне, надто символічна дата, оскільки сьогодні ще й 31-ша річниця Балтійського шляху. Це, власне, означає, це саме той час, коли, власне, який символізував розпад СРСР. Власне, тоді понад 2 мільйони жителів Латвії, Литви, Естонії влаштували акцію опору проти окупації країн Балтії. І тоді саме було утворено 600-кілометровий ланцюг, який з'єднав Вільнюс, Ригу і Талін. Люди тоді тримались за руки, демонструючи єдність, власне, до свободи. І ось сьогодні білоруси хочуть повторити такий ланцюг. Я хочу сказати, що акція єдності, солідарності з білорусами буде також проходити в різних країнах світу, власне, саме у Бельгії, Великобританії, Італії та Іспанії, а також Німеччині та Нідерландах. Ось, тож, ви можете чути вигуки, які зараз лунають. І хочу сказати про те, що ось людей все більше і більше, тож нехай живе Білорусь, студія. Так, справді, живе Білорусь. Оксана Цибуля була на прямому зв'язку з нашою студією з-під Посольства Республіки Білорусь в Києві. Гумор у стилі 95-го кварталу, критика попередників та старі обіцянки по-новому. Політична реклама від кандидатів на посаду очільника Києва буквально на кожному кроці. Її важко назвати оригінальною або ж дотепною. Але перше завдання реклами – незалежно, політика чи прального Порошка – це упізнаваність. Тож, оскільки обійдеться упізнаваність претендентам на крісло столичного мера і в який спосіб намагаються її отримати, передвиборну кампанію вивчала Оксана Цибуля. Кандидати на посаду київського міського голови почали говорити з виборцями через вуличну рекламу. Хто і що пропонує людям, аби завоювати їх прихильність? Давайте подивимось. Білборди у різних гаслах та кольорах. Попов пропонує виборцям нову якість життя, а Верещук – підбадьорювати мости. Кучеренко гадає, що у нього єдина надійна команда, а Пальчевський закликає об'єднуватись проти когось чи за, поки невідомо. Томенко обіцяє працювати в інтересах киян, Береза хоче очистити владу, а Кличко каже, треба працювати, а не займатися політикою. Ось так у столиці розпочалася перша хвиля вуличної реклами. Це, каже політолог Артем Бронджуков, золотий час для тих політиків, кого мало знають. І сьогодні саме це і виконують, цю функцію виконують борди, які розвісила «Слуга народу». Вони намагаються ідейно запрограмувати киян на те, що жінка може стати наступним мером. Не гають часу й ті, хто вже раніше намагався потрапити до влади. Політики викупили рекламну площину і почали її тестувати на потенційних виборцях. Чи вдало підібрані гасла для старту на місцевих виборах, покаже соцопитування. Це займає десь 10 днів. Тому, поки це тестування відбувається, якщо політичні партії його проводять, відповідно, борди заповнюються певними меседжами, і вони не завжди вдалі. Забігаючи наперед, агітаційні меседжі Ірини Верещук політехнологи вже назвали невдалими. Адже імідж жінки-політика, яка збирається підбадьорювати столичні мости, звучить несерйозно. Реклама Верещук відштовхує зараз. Я б дуже хотів подивитися, як вона це буде робити. Ми бачимо такі рекламні фішечки, прикольчики у стилі 95-го кварталу. Мені здається, що сама Верещук повинна бути дуже незадоволена, як веде штаб зелених її компанія. Вкрай важко не звернути увагу на рекламні білборди Андрія Пальчевського. Що він йде в мери Києва, заяви не було, однак його ім'я увесь цей час фігурує.
фігурує в соцопитуваннях на посаду очільника Києва. Мабуть, не дарма бізнесмен і телеведучий настільки серйозно підійшов до своєї піар-компанії, що його обличчя тепер бачить вся Україна. Ні дня без Пальшевського. Їду на роботу, бачу Пальшевського. Поїхала на зустріч з друзями в інший район Києва, мене знову вітає Пальшевський. Я вам більше скажу, якщо я покину межі столиці, побачення з ним не уникнути. Нав'язування себе українцям так, як це робить Пальшевський, відштовхує, кажуть політтехнологи. Адже лозунг, з яким він збирається йти на вибори, і назва партії говорить про те, що виборець йому не потрібен, бо він уже переміг. Цей сигнал дуже дивний для виборців, тому що вони звикли, що коли з'являється новий політик, він їм пропонує щось, щоб вони стали його прихильниками. Він робить їм якісь пропозиції. А Пальчевський ніякі пропозиції не робить, він просто констатує, що він вже переміг. Тобто, я тобі більш не потрібен, каже виборець, бо ти переміг. Шансу перемогти для нових облич у Києві та кандидатів-початківців зовсім мізерні, запевняє політтехнолог Катерина Одарченко. Зараз просунути нового кандидата на міського голову, як на мене, з нинішніх кандидатів це мало вірогідно. Всі кандидати, які зараз починають з нуля, вони, скоріш за все, або хочуть вести просто свою фракцію в Київраду і заявляють на мера як лідера партійного списку, тому що, знову ж таки, завести фракцію – це ще якась реальна історія. Це потрібно набрати більше 40-45 тисяч виборців, щоб набрати 5%. Тож роль зовнішньої реклами у цій справі, кажуть в асоціації, не варто недооцінювати. Перевага зовнішньої реклами в тому, що вона дає можливість, по-перше, достукатись до так званого важкого споживача, тобто того споживача, який, наприклад, не дивиться телебачення, не читає газет або доволі вибірково підходить до перегляду тої ж рекламної інформації в інтернеті. Тому зовнішня реклама якраз вона чіпляє цього споживача. Але повністю покладатися лише на зовнішню рекламу не варто. Часто це закінчується нічим. Ще жодного разу в нас не обрали кандидата, який би просто висів на білбордах. Можна згадати минулу виборчу кампанію також до Київради, і був такий кандидат Сергій Думчев, який завісив майже весь Київ, і здавалось, що немає вільного місця, вільної стіни, де б не висіли його борди. Але як результат, він навіть не провів свою фракцію до Київради. Щоб отримати принаймні прохідний відсоток до Київради, потрібно докласти чималих зусиль і 4 мільйони доларів, розповідає політтехнолог Катерина Одарченко. Лише щоб зареєструватися у ЦВК як кандидат на посаду міського голови і зареєструвати власну команду, потрібно заплатити 1 мільйон гривень. А далі політик платить за впізнавання. Щоб отримати мінімальний результат від зовнішньої реклами, потрібно розмістити хоча б один борд на 40 тисяч виборців. Усі ті лайти від 1500 гривень до 7, білборди від 4000 гривень до 15. І окремо вартість оцих великих конструкцій, які нестандартні, вони ще дорожчі. Вулична реклама лише підсилює ефект того, що люди чули і бачили про кандидата на радіо, телебачення або читали у ЗМІ. Тож під яким соусом подадуть інформацію про кандидата та з якими гаслами він ітиме на місцеві вибори, залежить його успіх. Оксана Цибуля, Олександр Гончаренко, Алевтина Добровольська, телеканал Київ. Україна попрощалася з Борисом Патоном. І це той випадок, коли я не хочу говорити про втрату. Бо все своє довге життя академік присвятив науці, винаходам. І все його життя – це надбання. Ніхто не забере в нас технології зварювання металів або тканин в ранах. Ніхто не забере космічних розробок і налагоджених стосунків між Академією наук та КБ «Південне». Інженерних розрахунків та тієї школи, що її побудував перший герой України. Праця Патона – це скарби України. Сумно лише одне, що навіть кращим людям творець відвів злічинну кількість років. Попрощатися з Борисом Патоном прийшли тисячі людей. Видатний вчений залишив по собі понад 1000 наукових публікацій і більше 400 запатентованих винаходів. Серед них – зварювання у космосі, під водою та в організмі людини. Науковець працював у галузі металургії, технології матеріалів, електрозварювання та матеріалознавства.
Він турбувався про долю української науки. І завжди нам всім він доводив ідею, що в нашому об'єднанні наша сила. Зараз ми в певному такому, ну я не скажу розпачі, але ми повинні подбати про те, що все, про що говорив Борис Євгенович, те, чому він нас навчав, воно не залишилося тільки от в повітрі, в аурі, щоб воно перетворилося на дії. Це втрата рівня держави, причому абсолютно відверто про це кажу, зовсім без перебільшення. І заповнити той простір, який, на жаль, з'явився, на це треба буде дуже-дуже багато часу, якщо взагалі це можна буде зробити. Борис Патон – перший, кого нагородили званням Героя України. Завдяки його науковим відкриттям і винаходам розвивалися інженерні розробки, космічні програми та медицина. Попри вік, вчений до останніх днів вів наукову діяльність. Окрім української та російської мови, знав англійську та німецьку. Мав феноменальну пам'ять. Навіть коли він був на дачі і зараз вже хворів, він особисто брав трубку на будь-який дзвінок від будь-якої людини. Перше, йому приносили всі папери. По-друге, скажімо, я раз там приблизно 10 днів обов'язково йому дзвонив. І для того, щоб інформувати про те, ті чи інші дії робляться, які контакти, з яким міністерством, і що ми плануємо зробити, щоб він схвалив чи висловив свою точку зору, це постійно було. Що вражало, це його абсолютно така чітка свідомість, абсолютна пам'ять. Він запам'ятовував людей буквально з першого разу. Народився Борис Патон 27 листопада 1918 року у місті Києві. Батько – Євген Оскарович, видатний учений, інженер, засновник і керівник Інституту електрозварювання. Мати – Наталія Буде, походила зі старовинного дворянського роду. Борис вирішив піти шляхами тата, закінчив Київський політехнічний інститут. Хлопець виявився одним із найобдарованіших учнів, гідним послідовником батька. Все його життя – це для нас дороговказ. Ми часто згадуємо, що його тихий голос лунав так, що його слухали і чули всі. Після смерті тата Борис Патон очолив Інститут електрозварювання. Згодом став президентом Академії наук. Впродовж 58 років займав цю посаду. Зараз же в інституті, де він працював, навіть кабінет не чіпатимуть. Тут пам'ять про Бориса Євгеновича навіки закарбована не лише у його винагородах, а й у серцях людей. Він завжди був чоловіком, який готов допомогти. Це було дуже важливо для того, щоб ми працювали як одна сім'я. Характер у нього, як у чоловіка, був, я би сказав, совершенно замечательний. Прекрасний сплав строгості, доброти, требовательності. Він був близьким для мене чоловіком. Мені просто в житті повезло, що я працював рядом з ним, вместе з ним. Ми вирішували одні задачі і тому його уход для мене, в общем-то, велика лична втрата. Серед найважливіших винаходів Бориса Патона – унікальні автоматичні установки, що дозволяли зварювати під флюсом броню й інші елементи танка Т-34. Таким чином Патон зробив свій внесок для перемоги у війні. Разом з фахівцями Академії наук та конструкторського бюро «Південне» розробив принципово новий спосіб з'єднання металів, завдяки якому у Радянському Союзі побудували ракетні стратегічні системи, що відповідають найвищим вимогам – РСАК, Сатана, Воєвода. Зробив космос ближче до людини. У 1984 році радянські космонавти Світлана Савицька і Володимир Джанібеков провели перший в історії експеримент зі зварювання металу у відкритому космосі. Створенням обладнання керував глава інституту Борис Патон. Врятував тисячі життів після аварії на ЧАЕС. План першочергових дій з ліквідації Борис Патон склав особисто. Також український вчений є автором і розробником унікальної технології зварювання живих тканин. З її використанням в Україні щорічно проводять від 20 до 30 тисяч операцій. Не можна залишити поза увагою і відомий у Києві міст Патона. Світові вчені визнали його видатною спорудою 20 століття. Щоправда, ідея належить батькові Бориса – Євгену. Однак сини теж брали участь у будівництві. Цей міст на той час став першим у світі суцільно-зварним мостом. Аби уникнути погрішностей, при зварюванні усі з'єднання контролювали за допомогою рентгенівського апарату. Науковці й досі відзначають геніальність винаходів, а ще велику любов до України родини Патонів. Борис Євгенович для мене це є такий
як зразок того, як потрібно жити, що потрібно творити для того, щоб безпосередньо Україна розвивалася і мала якісь перспективи. Колеги та друзі розповідають, Борис Патон був доброю, чуйною та турботливою людиною, мав прекрасне почуття гумору, любив футбол та українську пісню. У нього був такий паралельно вибуховий, навіть не іскрометний, а вибуховий гумор. Теж, як завжди, він вмів дуже складні наукові речі, технічні речі сказати такими простими словами, що становилося зрозуміло кожному. І так і в гуморі. Він складав яких три звичайних привичних слова, і вже була в цьому гуморі була якась глибина, така якась своєрідна така. Він завжди вкладав такий якийсь навіть гумор в анекдоти, він вкладав високий якийсь зміст. Борис Євгенович була дуже така чуйна людина. Він завжди, якщо виникала якась проблема, я навіть не знаю, звідки він про це узнавав, але він перший дзвонив. Дзвонив і питав, чим можу допомогти. Незважаючи на те, що тисячі людей працюють в Академії наук, він намагався всім приділяти увагу. І не було такого випадку, от я особисто, якщо записувався на прийом, він завжди приймав. Це людина, яка не робила з себе якогось там величезного ідола, сам себе він це не робив. І так само звертався, щоб інші члени Академії ставилися до нього як до простої людини. Поховали видатного вченого 22 серпня на Байковому кладовищі. У нього залишилася онука та правнука. Олена Бучецька, Ніно Тодуа, Євгеній Степанов, телеканал «Київ». Одним із найуспішніших за всю історію незалежності для київського туризму був 2019 рік. Більшість підприємців покладали великі надії на туристичний сезон 2020-го. Та не судилися. Світова пандемія змусила туристичних підприємців переорієнтуватися на вітчизняний ринок. Тож, як літній сезон пройшов для туристичного бізнесу без іноземних туристів? Дивіться далі в сюжеті. Літній Київ, з чим він асоціюється? Особисто для мене це спека, незабутні заходи сонця та тисячі туристів, які прогулюються столичними вулицями. Якщо спекотні дні та незабутні заходи сонця нікуди не ділися, то іноземних туристів фактично немає. Світова пандемія внесла свої корективи в плани представників туристичного бізнесу та їх партнерів на цей літній сезон. Костянтин Власов, директор турфірми, яка вже протягом 3 років возить туристів до зони відчуження у Чорнобилі, запевняє, це літо для їхньої фірми мало стати одним із найуспішніших. У нас потенціально должен був бути загружений теплий сезон. Це найбільш, скажімо, обтекаемый сезон, когда наибольшее количество людей приезжает. За июнь-июль у нас должно было быть не менее 2500 человек ежемесячно. Это уже предварительно зарегістрованих желаючих людей. Незважаючи на те, що влада послабила карантинні обмеження, туристичний літній сезон це не врятувало, бо кордони закриті. У нас по більшій мірі взагалі в цілому зону заїжджають іностранці. К сожалению, всі ці виїзди прийшлося відмінити. Я вважаю, що це общее поражение в плане туристической деятельности. Полностью согласен. Туристический рынок, он очень сильно пострадал от коронавирусной инфекции. Сфера туризма, отельная, ресторанная сфера, как бы более, наверное, больше всех. Она пострадала, так как эта сфера очень связана с иностранным туризмом, а поскольку не было туристов за границей, не летали самолеты, не ехали поезда. За словами власників готельного бізнесу, вижити цим літом змогли тільки ті, хто швидко зміг перелаштуватись. І виживали, тобто сильніше ті, хто мог приспособити. Те, хто мог предложити найбільш вигідне предложення, найбільш вигідну ціну, більш вигідні умови. Ті, хто не приймав ніяких мір, відповідно, вони несли убитки. Тобто, скажімо так, убитки несли всі, вопрос в тому, які убитки і хто скільки їх нес. Даний літній сезон став збитковим і для ресторанного бізнесу. Адже після відновлення режиму роботи ресторанів кількість відвідувачів знизилась майже вдвічі. Кияни роз'їхались по відпустках, а іноземці так і не приїхали. Іноземці, у нас було дуже багато іноземців, і на сьогодні, 90% із них не повернулось, тому що просто банально, поки закриті кордони. Якщо зрівнювати з минулим роком, то десь відсотків на 40 все менше. Це тільки після того, як дозволили працювати. За словами Леоніда, власника популярної піцерії, про заробітки цього року і не думають. Основне завдання – повернути борги та зберегти бізнес.
Я дуже сильно хотів віддати всі свої боргові зобов'язання, бо я починав цей проект, маючи там $50. Я всі гроші, які у мене з'являються, я всі беру в борг у банках, у приватних людей, у приватних компаній. Я планував, ми з моїм помічником Дімасіком планували до кінця року повністю закрити всі наші кредитні зобов'язки. Але, на жаль, коронавірус ніс свої корективи, і на сьогодні ми ще докредитувались на півмільйона. Тільки для того, щоб залишитися на плаву і зберегти трохи можливостей для того, щоб почати заробляти в майбутньому. Незважаючи на складну ситуацію, підприємці дивляться у майбутнє з позитивом. Я надіюсь, що не буде такого жорсткого локдауна, не буде жорсткого карантину. Ні глобальна економіка, ні українська економіка не видержить ще такого одного длительного локдауна. Просто не видержить. Я думаю, що худше вже позаді і будемо виходити з цієї ситуації. Я просто не бачу сенсу, а що скигли, казати, ми всі умремо. Нам всі, це допоможе якось справі? Ні. Тарас Федірко, Євген Степанов, телеканал «Київ». Сквери, спортивні майданчики, освітні хаби – чимало чудових ідей для поліпшення життя у Києві. І їх втілили самі містяни завдяки громадському бюджету. З огляду на успішність проєкту та суспільний інтерес, цьогоріч зі столичної скарбниці виділили на бюджет участі 170 мільйонів гривень. Це найбільша сума за всі роки. Свої ідеї і плани подали 840 команд. До голосування допущені 1405 проєктів. Подивитися, що пропонують змінити чи впровадити у вашому районі та підтримати ідеї своїм голосом можна на сторінці громадського бюджету. Закінчиться голосування 15 вересня. Євген вже кілька років займається скелелазінням, та сьогодні він тестує скеледром не у спеціальному приміщенні, а у звичайному спортзалі школи. Бодрого ми повинні прийняти стартову позицію і далі по тим, які в мене світяться. Стінку з зачіпками для рук та ніг встановили цьогоріч у 102-й спеціалізованій школі. Все завдяки реалізації громадського бюджету. Євген бере у ньому участь від початку такої ініціативи. За цей час у столичних навчальних закладах встановили 18 скеледромів. Здається, усе на благо дітей. Тім чоловік каже, попри корисну ініціативу, заохотити киян голосувати непросто. По-різному буває. Є, звичайно, це від активності шкільного комітету, батьків, якщо ми балакаємо про школи, тому що вони мають зрозуміти, що це або вони хочуть для своїх дітей, або не хочуть. Буває складно, бо немає прям у всіх одної мети, і ти шукаєш активістів в кожній сфері, хто може донести інформацію. Бувають складності з системою, з авторизацією. Те, що система працює зі збоями, підтверджує й Ірина Главацька. Вона керівник відділу новин телеканалу «Київ». Тепер опікуватиметься юними майбутніми працівниками медіа. Якщо, звісно, ви підтримаєте її проєкт як дитячої школи журналістики. Ірина розповідає, охочих навчатися багато. А от проголосувати можуть не всі, бо система банку, через який здійснюється голосування, періодично дає збій. Внесені не всі дані, інформаційні дані до банку. І розробники кажуть, ви можете сходити в банк і це легко виправити. Так це я можу. Я можу попросити свого чоловіка, і свою маму. Але навряд чи я, якщо б, наприклад, ти, Юля, не змогла проголосувати, я тобі сказала, сходи в банк, будь ласка, внести. Навряд чи ти пішла б, і я вже не кажу про людей, які це колеги, але от людей, яких ми просимо проголосувати, їм і так іноді, шкода свого 5 хвилин свого часу. Медіашкола «Київ ТІВІ» – кузня журналістики. Це вже для охочих 18+. Вона теж реалізується в рамках громадського бюджету. Чимало її учнів вже працевлаштувалися. Я от, приміром, 5 років в університеті вчилася, аби отримати базові навички роботи в медіа. У школі ж навчання триває 3 місяці. Інтенсивно і ефективно. Люди розуміють, що на інших каналах є такі самі школи, які за навчання беруть великі гроші. У нас навчання безплатне, а охочих навчатися дуже багато. До речі, дуже активно голосують наші випускники, які вже і працевлаштовані, і друзі їхні нас підтримують. Не тіткою та дядьком єдиним, аби проєкт виграв, потрібна чимала підтримка. А ще однією ймовірною причиною збоїв є перевантаження серверу. За кілька днів понад 125 тисяч голосів, які віддали близько 30 тисяч киян. Більша половина переможців – це проєкти освітні. Ми розуміємо, що ці проєкти мають найбільше ресурсу, вони організовані, тому що є батьківські чати, є організована шкільна спільнота, є багато співробітників, є багато батьків у дітей, які, звичайно, їм набагато легше проголосувати.
проголосувати за громадський проєкт, ніж, як це інколи буває, ви знаєте, скидатися на якісь нові вікна і так далі. Артем Стельмашов розповідає, що в майбутньому громадський бюджет зміниться. Голосуватимуть не за 5 проєктів, а за 10. Із різних категорій, аби місто розвивалося гармонійно. Ми в майбутньому думаємо, можливо, про запуск окремого шкільного громадського бюджету, щоб все-таки окремо освіта змагалася між собою, це було б справедливіше. Наскільки близькому майбутньому не уточнюють, бо під питання взагалі було виділення коштів через кризу, що спричинив коронавірус. Утім, Віталій Кличко запевнив, у наступному році громадському бюджету бути. Громадський бюджет – це один із прикладів місцевої демократії та самоврядування, ефективної співпраці влади з громадою міста. Цього року навіть ми збільшили кошторіс проєкту. Він зараз складатиме 170 мільйонів. А ще завдяки громадському бюджету Київ стає таким, як хочуть містяни. Оновлені сквери, дитячі майданчики, створені футбольні поля, встановлені дефібрилятори у метро та ще сотні інших проєктів. У кожному мікрорайоні є хоча б декілька проєктів, на які вже можна подивитися. Громадський бюджет не для егоїстів і перемагають, як правило, згуртовані колективи. Тому обговорюйте свої ідеї з сусідами, шукайте однодумців та голосуйте. Зробити це можна на ось цьому сайті. Обирайте зручний спосіб авторизації, скануйте QR-код або ж вводите номер телефону і пароль, а далі обираєте те, що до вподоби, і голосуєте. Зробити це можна до 15 вересня. Громадський бюджет чи не найпростіший спосіб власноруч змінювати Київ. Це не порожні обіцянки, а те, що реалізовують вже наступного року після оголошення переможців. Все зроблять за вас. Просто голосуйте. Юліана Діткун, Тарас Хруш, телеканал Київ. У суботу в Києві стартував один із найпрестижніших європейських кінофестивалів – «Молодість». Саме з нього розпочинали свій професійний шлях корифеї не лише українського, а й світового кіно. Повні та короткі метри, професійні та аматорські стрічки. «Молодість» щороку відкриває нові таланти у різних вимірах кіномистецтва. Про початок 49-ї молодості, яка відкрилась серед чудових краєвидів дніпрових пагорбів, розповість Юлія Терлецька. В джинсах на червоному хіднику. Що ж, молодість все пробачить. Ми на 49-му міжнародному київському кінофестивалі «Молодість». 12 фільмів, 4 з них українського виробництва. Один повний метр, одна короткометражка і два студентського формату. Цьогоріч на конкурс відправлено 1910 заявок. З них 191 українська стрічка. Дуже приємно бачити нарешті українських акторів, які розкриваються в різних жанрах. Українських режисерів, які ще вчора були студентами першого-другого курсу. Для мене «Молодість» – це про відкриття нових імен. Да, це про дебюти. Тут з'являється багато нових облич, імен, режисерів і акторів, і це можна подивитись тут. Ми проаналізували все те, що було за весь період молодості, знайшли найголовнішу ідею, центральну ідею, котра в нас є. Ми йдемо до молоді, і вся концепція у нас будується до молоді, і кіно не без питань, наш слоган такий ключовий, він сприяє для того, щоб людина розвивалася, розширила свій навколишній світ і саме додавалося до питань, тому що саме це розвиває людину. Крім того, на фестивалі будуть нові тематичні програми – скандинавська панорама та швейцарський формат, а також вже традиційні для фестивалю програми «Форма», в рамках якої покажуть сміливі, експериментальні та незвичні картини з усього світу. Також будуть покази в рамках програми «Сонячний зайчик» на підтримку ЛГБТ-спільноти, а також «Молодість Тінскрін». Сьогодні роблять кіно про болючі теми. Це і десь відбувається війна, як у нас на Сході, десь є расова несправедливість чи якась інша сторона нетолерантності. Всі наші сьогоднішні режисери так чи інакше проходили через молодість. Від Сергія Лозниці до Нарімана Алієва. Один з найпрестижніших європейських фестивалів відкриватиме стрічка «Забуті» Дар'ї Онищенко спільного виробництва Швейцарії та України. Оцінюватимуть роботи 5 членів журі, актори та режисери. За найкращу стрічку передбачена грошова винагорода. «Молодість» – це один із лучших українських міжнародних кінофестивалів, я говорю, в качестві рівня. И картин, которые здесь обычно предоставляются из года в год. И я думаю, это очень важное
для Украины мероприятие, потому что оно помогает поменять фокус внимания. А зараз пропоную на кілька хвилин переміститися на північний захід нашої країни. Ми продовжимо проєкт «Моя Україна» до Дня Незалежності. Мої колеги, журналісти телеканалу «Київ» розповідають і показують міста, звідки вони родом, де виросли або навчалися. Сьогодні Вікторія Парфенюк розповість про землі, які ще не рясніють туристичними маршрутами. І це дивовижно, бо вони тримають у собі таємниці Полісся, історичні пам'ятки та майже курорти. Вже після сюжету ви точно глянете, які є квитки від вас на Житомирщину. Поліський привіт! Ми на Житомирщині. Що ви знаєте про цю область? Корольов, Радомирський замок, відомий майже кожному киянину Коростишівський кар'єр і Жито. Правда, не знаю, в якій частині області. Ні, не все. Житомирщина – це не лише 4 точки на туристичній мапі. І я вам то доведу. Ласкаво прошу у мій рідний край. Уперше людська нога сюди ступила ще у 3-му тисячолітті до нашої ери. І здається, що природа з того часу зовсім не змінилась. Не знаю, як щодо житніх полів, але ліси – це справжнє багатство Житомирщини. Просто побачити, почути та відчути на дотик спокій. Тут немає гулу машин і неможливо отримати повідомлення із соцмереж. Найкраще місце, щоб заховатися від усього та всіх. Лише послухайте. Це тестер, а за всім іншим сюди обов'язково потрібно приїхати. Насолоджуючись красою лісу, не прогавте села та селища. Вони ще є справжня Україна. За останні роки помітила тенденцію. У кожному райончику точно є декілька садиб, які облаштовує поважний пан або сільська громада. Так і в Мар'янівці створили щось схоже на музей під відкритим небом. Кого тут лише не побачиш – від динозавра до корови. Трапляються і живі експонати. На Поліссі вважають, якщо курка хоче бути у центрі села, то най буде. Місцеві також діляться власним секретом спокою і гармонії. Він у подорожах. Подорожах лише у межах села. Так, це дійсно реально. Ось вам і Статуя Свободи, і навіть Ейфелева вежа. І за що дійсно варто любити Полісся, що будь-що шкідливе вони перетворюють на користь. Так, у свій час мар'янівський самогон був справжньою валютою, за яку вдавалося купувати продукти. А якщо облишити жарти, то це селище – доказ того, що створювати красу довкола себе самостійно – реально. А головне – можливо. На штучних оленів подивились, тепер поїхали дивитись на живих. У гущах лісу Баранівського району ще в 1985 році облаштувалися переселенці з Асканії Нови. Уперше сюди привезли 17 молодих плямистих оленів. Сьогодні їх уже більше 30. З них 18 ще зовсім малюки. За 35 років у вольєрі виросли сотні благородних тварин, яких з часом передали у інші мисливські угіддя або випустили на волю. Домом для звірів є територія 56 гектарів Явненського лісу. Плямисті завжди під охороною і має доглядати. Так єгер Микола кличе оленів до столу. Годує тварин двічі на день кормами з кукурудзи, овса, а також сіном. Тому як поїдете сюди, прихопіть щось смачненьке. У гості обов'язково з ласощами. Ви запитаєте, чому деякі рогаті, а інші ні? Відповідаю, ті, що мають панти – самці. Серед них теж є головний, якого обирають щоосені. Ну як обирають? У боях між собою все вирішує сила звіра. Проте й самка не поступається авторитетом. Ось цей клич – олениці. Саме так – олениці. Давайте ще раз. Це означає небезпеку, або що до рідних дитят самки прибили чуже оленя. Головною загрозою для плямистих залишаються браконьєри. Та скажіть, як на таких красенів можна підняти руку?
У даний момент вольєр на карантині, але як тільки епідемія відступить, сміливо поспішайте до цих мазунчиків. Сусідами оленям стали дикі свині. Їх, щоправда, з рук уже не погодуєш, дуже полохливі, але спостерігати за комедними – справжнє задоволення. Моя найбільша любов на Житомирщині – кар'єри. Ідеальний тандем природної і людської праці. Зазвичай це секретні місця, про які знають лише місцеві. Але так уже й буде. Відриваю від серця щось небезпечно красиве та здаю усі таємниці Полісся. Окрім Коростишівського, існують кар'єри у селах Дружба, Діброва, П'ятирічка. Та я вам покажу Глибочок і Дубрівку. Це точно незвідана Україна. Різниця між кар'єрами суттєва. Глибочанський – гранітне родовище з утвореними часом і природою скелями. Острів із кришталево чистою водою серед лісу. Дубрівський кар'єр – блакитне озеро з глиняним дном, що стало окрасою околиць села. Якщо вам, як і мені, цього року море не те, що не світить, а й не сниться, тоді це ідеальний варіант. Перші копальні глини у селі створили євреї – Ельом і Шльома. Тому їх називали шльомовні. У 1880 році було вже 3 пункти виготовлення кауліну. За переказами, власники експлуатували місцеве населення, тому селяни спалили всі пункти і видобуток глини припинився. Лише через 3 роки побудували нову шльомовню. Саме з дубрівського кауліну виготовляли найкращу у Європі порцеляну. Проведемо тест на вік. Яка у вас асоціація, коли чуєте Баранівський фарфоровий завод? Якщо жодної, вітаю, ви людина цього століття. Про те, що вам знайомо, те, про що я говорю, тоді я все одно знайду, чим вас здивувати. Ходімо? Тут з каолінової маси виробляють чудовий посуд. Ми у формувальному цеху. З глини народжуються фігурні тарілки. А поруч набувають закінченої форми чайники. Залишається прикрасити новий посуд. Один із найстаріших порцелянових заводів Європи був заснований у 1802 році Михайлом Мезером. А вже через 23 роки баранівський посуд стояв на столах у імператорському палаці Олександра І. Завод із історією більше ніж 200 років існування переживав і злети, і падіння. Але ще з тих далеких часів сьогодні ви не знайдете більш якісного та безпечного посуду в Україні. 90% виробів розписували вручну, покривали препаратом рідкого золота, який містив 12% коштовного металу. Якщо ви думаєте, що Баранівський фарфоровий завод – це щось далеке і те, що обійшло вас стороною, переконую, це зовсім не так. Їдете до бабусі, відкриваєте сервант, дістаєте найкращий сервіз і дивитесь, якщо з-під низу у вас є позначка ось така як «Б», це точно звідси. Підприємство закрили у 2010 році, проте досі функціонує музей. Господарює тут пані Тамара. Переконує, що кожен елемент посуду є безцінним. Щиро вірю, лише погляньте на декор. Це зовсім не ліпнина, а справжні квіти, висушені та покриті фарбою. Більше того, тут можна знайти навіть електричний самовар. А ось сервіс-легенда. Так назвемо чайний посуд під назвою «Бутон», що став візитівкою заводу, адже виготовлявся протягом 57 років. І в той час цим виробам уже століття. Музей має сотні експонатів і зафільмувати їх нереально. Проте можливо на все подивитись, і якщо люб'язно попросити, то пані Тамара дозволить навіть доторкнутися до краси. Житомирщина багата й на історичні пам'ятки, які теж, до речі, зовсім невідомі загалу. Доти, бункер або точка, як говорять місцеві. Таких укріплень більше ніж 200 на Волині та Поліссі. Були побудовані в 1932-1933 роках. Ця побудова – частина Новоград-Волинського укріпленого району, протяжність якого 120 кілометрів. Уздовж річки Случ бункери були мітками кордону з Польщею. Саме тут, у 1938 році, розпочалися масштабні фортифікаційні роботи. Захисні споруди облаштовували військовою технікою. Проте під час Другої світової війни укріплення не використовували в обороні краю, так як у 1939 році кордони України розширили, озброєння точок припинили, а внутрішнє обладнання частково демонтували. Хоча деякі бункери зруйнували загарбники, проте є і такі будови, що зберегли свій довоєнний вигляд. Серед них навіть 4-поверхові, у тих базувалися військові штаби. А деякі укріплення перетворюють у повноцінні арт-об'єкти. У
Покріп район розташували в найкрасивіших місцях області – на берегах річок і гущах лісу. Кожна точка – невід'ємна частина історії. Показую вам улюблену. Я називаю це місце місцем сили. Тут надзвичайно красивий краєвид і якась просто нереальна енергетика. Кожного разу, будучи тут, переконуюся в тому, що свій рідний край, свою батьківщину просто неможливо не любити. Тут так красиво, просто на кожному кутку. Ось така вона, моя рідна Житомирщина. Надіюсь, і вам сподобалось. Про те, щоб віддано закохатись, потрібна особиста зустріч. Переконую, буде тепло та затишно. Приїжджайте. Вікторія Парфенюк, телеканал «Київ». Ось таким був цей тиждень і події неділі. Я прощаюсь з вами до наступної суботи і вітаю з прийдешнім Днем Незалежності України. Завтра на телеканалі «Київ» марафон до свята. Він розпочнеться о 12:00. Протягом 6 годин ви побачите марш ветеранів, забіг під каштанами. До нас долучаться цікаві гості. Вмикатиметься радіо «Київ 98 FM» і багато іншого. Якщо ви не маєте можливості побувати на подіях святкової столиці, телеканал «Київ» гарантує вам 100% ефекту присутності. До зустрічі в День Незалежності.